У Черкасах викрали машину, з якою священики освячували місто від коронавірусу. Помаранчевий пікап поцупили серед ночі. На ньому, нагадаю, навесні священики Української православної церкви Московського патріархату їздили містом та освячували вулиці. Пояснювали це тим, що так захищають черкащан від коронавірусу. Про це пише видання Віка.UA. Більше новин у нашому щотижневому огляді. Понад 40 аварій сталися у Черкасах за участі громадського транспорту. Це від початку року. 13 ДТП з потерпілими. Про це пише «Діловий регіон». Понад половина трапилась із вини водіїв громадського транспорту. Основні види ДТП – зіткнення, падіння пасажира, наїзд на перешкоду та на пішохода. Найбільше аварій зафіксували за участі тролейбусів. Серед лідерів маршрутних перевізників в антирейтингу – Черкаси Автотранс – 5 ДТП, Чарс Авто та Автотюл – 4 ДТП. На Черкащині браконьєр виловив риби на 15 тисяч гривень. І все це з човна за допомогою сітки. Про це інформує «Нова доба». Інцидент трапився на Кременчуцькому водосховищі поблизу яхт-клубу з Черкас. На браконьєра склали протокол про адміністративне порушення. Човен заборонене знаряддя лову та незаконно виловлену рибу правоохоронці вилучили. В Україні запустили інтерактивну карту висадки дерев. Про це інформує Черкаський край. З її допомогою жителям пропонують взяти участь в осінній акції з лісовідновлення. По детальнішу інформацію можна також звернутися в обласні управління або ж безпосередньо в лісгоспи. Паралельно можна зареєструватися та долучитися до акції з покращення екологічного стану області. У Черкасах затримали спритників, які шантажували підприємців на черкаському ринку. Про це інформує «Акцент». Тривалий час група осіб вимагала кошти у підприємців і торговців. Їм погрожували фізичною розправою, знищенням майна і перешкоджанням у роботі. Оперативники встановили як організатора, так і виконавців. Під час обшуку у зловмисників вилучили гроші, вогнепальну і холодну зброю, а також боргові розписки. Тепер їм загрожує позбавлення волі до 7 років.